Всеукраїнські змагання. Вперше за 10 років у Львові відбувся чемпіонат України з бадмінтону. У ньому взяли участь понад 60 спортсменів. Найкращі позмагаються на чемпіонаті Європи. Докладніше у сюжеті. Востаннє Львів приймав молодіжний чемпіонат України з бадмінтону у 2006-му. Тож, після такої перерви, господарі змагань дуже сподівались на перемогу. Ми маємо троє львів'ян, на яких маємо надію. Це Данило Мац, Вікторія Поличук і Олександр Чарун, які вже пройшли двоє зборів збірної України разом і є лідерами по цьому віці. Та щоб перемогти львів'янам, потрібно було здолати понад півсотні колег із Харкова, Одеси, Ужгорода, Миколаєва та Дніпра. Наші сподівання, звичайно, як завжди, щоб переможе найсильніший, але дуже хотілося б, щоб наші львів'яни також трапили в число тих найсильніших. Один із фаворитів змагань – Олександр Чарун. Хлопцеві 12. Він впевнений, що поїде на чемпіонат Європи, бо дуже добре підготувався. Ми тренувались кожен день, багато часу, по 3 години приблизно, може й довше. І така ретельна підготовка дала результат. Відразу троє львів'ян потрапили у склад збірної за підсумками чемпіонату України. Олександр Чарун, Данило Мац та Вікторія Полійчук. До збірної потрапить, по суті, якби будуть грати на Європі двоє в одиночній категорії, по двоє хлопці-дівчата, по дві пари, так само хлопчача-дівчача, і дві пари в змішаній категорії. Тобто, по суті, це залежності від того, як далі, кожен має право зіграти дві категорії, це може бути 5-6 людей приблизно десь таким чином. Змагання у Львові були останнім відбірковим етапом. Вже у квітні цього року збірна України вперше поїде на чемпіонат Європи. Він відбудеться у французькому місті Левін. Алла Васьковська, «Правда тут».